Чуєте? Це звучить музика. Вона тут завжди. Музика живе в цьому будинку. І називається він «Музична школа». До музичної школи номер 9 нас запросила на творчий вечір викладача вокалу Ольги Новікової. Вона працює в школі вже 10 років, підготувала багато талановитих співаків. І сьогодні учні Ольги Вікторовни співатимуть для свого вчителя. У супроводі доброго друга музичної школи молодіжного академічного симфонічного оркестру «Слобожанський». Десятирічна Софія – наймолодша учасниця концерту. Виступати з симфонічним оркестром їй довелося вперше. Ти по-правді хочеш бути дирижером? Ні. А ким ти хочеш бути? Певицею. Що для тебе музика? Саме важливе на світі. Ну, крім мами. Мама для мене важливіше. Марія Кіндратенко також навчається вокалу у педагога Ольги Новікової. І в свої 14 років має багато творчих перемог, серед яких фінал телевізійного шоу «Голос діти». Слышала, как ты поешь. Как ты научилась так красиво петь? Ну, это, во-первых, это все благодаря моей преподавательнице Ольге Викторовне Новиковой. Ну, и тоже работа над собой. Со скольки лет ты поешь? Я пою с 4 лет. Я мечтаю стать известной артисткой, певицей, выступать на большой сцене. То есть быть в шоу-бизнесе, да. Вот, это самая главная мечта пока. Нужно слушать себя, нужно думать, нужно учиться. Нужно заниматься. То есть это труд. Все, что, чего мы достигаем в жизни, это только благодаря труду. А какой вы самый маленький, ученик или ученица? Ох, у меня были маленькие 4 года, а старшенькие 90 лет. Почему школа называется имени Сокальского? Сокальский был музыкантом, который творил на Украине, который помогал как раз поднимать музыкальную культуру как в Харькове, так и по всей Украине. Это человек, который и писал музыку, и занимался улучшением, скажем, образования музыкального и детей, и взрослых. А директор музичної школи Володимир Козлов розповів, що проводити такі творчі вечори, як сьогодні, шкільна традиція, і гостину запросив нас на найближчі заходи. Наша школа, їй вже скоро буде 50 років, достатньо взросла школа. Як ми сьогодні бачимо на концерті, результати впечатляють, правда? Вот, это один из концертов. Через 2 недели будет еще серия концертов. Приходите, послушайте. Будут, кроме вокалистов, играть пианисты, скрипачи, духовики играть. Вот это у нас очень хорошая традиция, давать возможность нашим ученикам выступать с таким оркестром хорошим. Настя Садома, тип-топ новини.